так, от, а не наоборот. То нам не дивитися. Таня, ну держи кінець. Я Саакашвілі є в інтернеті. Кричу, любіме, слава Україні, слава Грузії. Тоже там допомогли, так? Все ясно, чи є та флаг? Скажіть, що це не фейк? Таня, візьми той конець. Таня. А ми чули, що не вивезли? Не надо, хвилю. Кисельова показувала на передачі. Ні, чорне зеркало показувала і паралельно Кисельова. Тучи над городом встали. К нам поехал. Губернатор, да. Сейчас мы с собой. Все, кто? Я же собой, Женя, согнал. Типа, вот мы такие молодые.